23 та 24 лютого варто очікувати кілька хвиль ракетних атак. Про це попереджають у повітряних силах України. Там кажуть, у ці сакральні для ворога дні можливе посилення активності країни-терористки. А ще військові переконані, противник змінює тактику ракетного терору. Якщо раніше були масовані ракетні атаки раз на 2 тижні, то тепер ракет випускають менше, але частіше. Тим часом Росія готує посилення на Донецькому напрямку. 362-й день опору повномасштабному російському вторгненню в огляді Ганни Рибалки. Результати візиту Джо Байдена до Києва Україна невдовзі відчує на полі бою. Але Путін може готувати певні провокації для цивільних на сакральні для нього самого дати. Зокрема, 23 або 24 лютого. Про ракетні атаки, до яких може вдатися Росія, а ще про зміну тактики ворога попередили у повітряних силах. Готуються певні можливі провокації, можуть бути і на 23 число, який в них теж сакральний. Дата – День защитника Отечества, або ж стара назва – День Совєтської армії. А наступний день, 24 – це річниця вторгнення. Очікувати можна і у ці 2 дні. Забороненими запальними фосфорними снарядами росіяни обстріляли Херсонщину. Під ворожим вогнем опинилося село Бургунка. Путінці вбили 3 цивільних, ще 8 людей поранені. Як повідомляє оперативне командування «Південь», серед них 3 дітей. 2 з них осиротіли. Да, насыпала фосфор. Вот в хату прилетела, пробила крышу, вылетела через окно. Нарочно не придумаешь. И вот она воткнулась здесь, не разорвалась. Ракета з Града. Від обстрілів потерпає і сам Херсон. Окупанти гатили по Херсону знову-таки запалювальними снарядами. Це вже не перший обстріл запалювальними снарядами обласного центру. Окупанти мітять по приватному сектору для того, щоб спричинити якнайбільшу кількість пожеж. Рашисти у найближчі 2 дні можуть перекинути на Вугледар із-під Маріуполя близько 5000 військових. Про це повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Сам Вугледар постійно потерпає від російських обстрілів. Насквозь дыра провалилась, в кухню попала. Вот это все вышло. Вот все. И в туалете там дыра. А то к окну холодильник прилип. Висит на окне. Он на меня упал. Меня из-под него вытаскивали. Люди живуть у підвалах. Цей чоловік спускається сходами, показує свого кота, ліжко та імпровізовану кухню. Тим часом до перекидання на Донецький напрямок готують понад 600 мобілізованих і курсантів, які нині перебувають у тимчасово окупованому Енергодарі на Запоріжжі. В Енергоатомі розповіли про цинізм ядерних терористів. Новоприбуле гарматне м'ясо поселили у бомбосховищі Запорізької АЕС. А на покрівлі 5-го енергоблоку рашисти облаштували кулеметну позицію і зводять укріплення та військові споруди навколо енергоблоків станції, кажуть енергетики. Російська армія воєнних злочинців не полишає намірів захопити більше української землі і продовжує розвивати кілька наступальних напрямів на Сході. Це Вугледар, Кремінна та Бахмут. Про це йдеться у повідомленні розвідки Великої Британії. На цих напрямках московити мруть пачками. Зокрема, елітні 155-та і 40-ва бригади морської піхоти зазнають великих втрат. А це кадри теж із-під Бахмуту. Розвідка 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ засікла піхоту вагнерівців і привітала мінометним розрахунком. Щонайменше -8 у Пригожина. У звіті розвідки країни-союзниці йдеться: цілком ймовірно, що Росія на річницю вторгнення стверджуватиме, що Бахмут був захоплений незалежно від реальної ситуації на фронті. Та й навряд чи у своєму зверненні до населення Бункерний розповість, скільки росіян поклав в Україні. Тим часом деякі претенденти на демілітаризацію самоліквідовуються, навіть не доїхавши до пункту призначення. У Курській області Росії строковики влаштували вибух у бліндажі. Необачно топили пічку і хлюпнули туди бензину. Російський телеграм-канал повідомляє про -6 горе військових. А поїхати на війну з Україною таки доведеться 2 уцілілим посіпакам.
За даними Генштабу, Збройні сили від 24 лютого вже ліквідували майже 144 тисячі російських окупантів. Лише за минулу добу 820 рашистів. Також наше військо знищило 6 російських танків, 8 бойових броньованих машин, 7 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 1 ворожий літак, 2 безпілотники, 13 одиниць автотехніки та 1 спецтехніки ворога. Військові обороняють нашу землю. Поліція та волонтери рятують дорослих і дітей. За 30 кілометрів від Вугледару селище Велика Новосілка. Днями звідти група білих янголів вивезла цю малечу. Усі діти звідти вже були евакуйовані раніше. А ця родина з 3 дітками довго не наважувалася на евакуацію. Вещи будем привозить. А це песик з вами буде евакуюватися? Планирую жить дальше. В школу. Конечно. Хочет? Ну да. Я так буду смотреть. Все, рассвет. Все, вы нормально поместили? Ганна Рибалка, 5 канал.